За словами директора департаменту соціальної політики Василя Семенюка, сума відшкодування для батьків – це розмір прожиткового мінімуму. Батьки, які виховують дитину віком до 3 років, вони можуть отримувати компенсацію послуги цієї в розмірі прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років. На сьогоднішній день це є 1626 гривень. Умова єдина, можуть надавати цю послугу, це є фізичні особи-підприємці або юридичні особи, які надають послуги з догляду за дітьми. Поки що зверталися тільки фізичні особи, скажімо, десь воно не передбачено, що це можуть бути родичі, але є, скажімо, і чужі люди, але є бабусі, дідусі, які є підприємцями, відповідно, людям, скажімо, цей період до стажу буде зараховуватися, тобто і отримують цю компенсацію. А щоб отримати додаткову фінансову допомогу станом на 15 квітня, багатодітні батьки подали 241 заяву. Нагадаю, з 1 квітня зросла додаткова фінансова допомога багатодітним родинам. Батьки зможуть отримати 1700 гривень на місяць на третю і кожну наступну дитину. Такі виплати мають тривати, поки дитині не виповниться 6 років. За словами начальника обласного управління соціальних гарантій Світлани Якимишин, гроші можуть одержати усі багатодітні родини, незважаючи на соціальний статус та дохід сім'ї. Тетяна Куліковська, Андрій Шостикевич, UA: Карпати.